Проєкт «Чарівники» почав свою діяльність 4 роки тому. Ми стикнулися з тим, що є хлопці, які або померли, або суїцидники, і вони не входять в бойові потері. Тобто сім'я, яка не має вже нашого захисника, вже його нема. Вони там сироти, удови, але вони не мають статусу сім'ї загиблого. Саме таким сім'ям допомагають волонтери. Цього року свої подарунки отримують 131 дитина, а чарівників навіть більше. Доєднуються також волонтери з Італії, Польщі та Америки. А сім'ї померлих військових волонтери знаходять через військкомати. Ми впевнені, що ще не всі діти, ми знаємо не про всіх дітей і не про всі втрати. Так що якщо хтось знає, що є такий якби захисник, який вже помер, будучи вдома в мирний час, то можна нам якби сповіщати, ми будемо додавати цих дітей до списку. Взяти участь в акції міг кожен бажаючий. Списки дітей були викладені на офіційній сторінці проєкту у Фейсбуці на початку листопада. За правилами участі, чарівник обирав історію дитини, яка його вразила, та сповіщав про це організаторів. Подарунок обов'язково мав бути новим та в межах 500 гривень. Організатори завжди на зв'язку з батьками, тож знали, хто та що хоче отримати на свята. В цьому році у нас є такий видатний подарунок. Це в нас є хлопчик, який живе в районі, не в Запоріжжі, в районі. Йому 16 років, в нього є сестра 9 років, бабушка є мама, тата нема. Його побажання було, щоб йому подарували швейну машину. Любу швейну машину, вживану там, таку, що він дуже хочеться навчитись шити, щоб його мама і його сестра були красивими. Вже цими вихідними подарунки знайдуть своїх власників. За прикладом Запоріжжя, такий проєкт вже запустили в Хмельницькому та просять про допомогу волонтери з Черкас.